Активний відпочинок для дітей у таборі поблизу Тернополя організували представники євангельських церков разом з американською благодійною організацією. Тут відпочивають діти військовослужбовців, діти з малозабезпечених сімей і переселенці з південно-східних регіонів. Дівчата і хлопці грають у спортивні ігри, вивчають англійську мову та відвідують кулінарні гуртки. Виїхав через десь місяць після початку війни, коли відкрили дійсний зелений коридор. Ми граємо в спортивні ігри, робимо всякі інтересні речі з краски, балончиків, маркерів. Танцюємо, мені дуже це до вподоби. Кормять дуже смачно. Мене ще так ніколи не кормили так смачно. Я не знала більше про Бога, тому що в нас в Маріуполі було так, що пасочку на якесь свято прийшов, посвятив, та й усе. Мовні гуртки у таборі проводить волонтерка зі США Меган. Жінка каже, попри війну вирішила приїхати, щоб навчати дітей англійської. Я приїхала в цей табір, щоб дарувати любов, молитися. Я вперше приїхала до України. Страшно було їхати, але я приїхала зі своїм серцем, тому що я відчуваю, що Бог захищає нас. Від початку літа табір прийняв понад 400 дітей, а раніше тут проживали переселенці, каже керівник координаційного штабу Ради церков області Іван Гонтар. З першого дня війни ця база стала прихистком для дуже багатьох людей, які їхали зі Сходу. Вона була зручно розташована. І таким чином, до кінця травня вона прийняла дуже багато людей, переселенців. Але з початку червня зробили такий організований виїзд для дітей. Це четвертий заїзд дітей, каже директор табору Богдан Стефанів. Наразі тут перебувають 108 дівчат і хлопців. Більшість – це ВПО, внутрішньо переселені особи, і є велика кількість малозабезпечених і такий маленький відсоток військових і поліцейських. Табір є цілком безкоштовний для груп цих дітей. З дітьми працюють інструктори, каже Богдан Стефанів. У команді організаторів понад 30 осіб. Людмила Пучкалець, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.